Владико і Господи, Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав, пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой святу Євангелію Твою чути і діяти у згоді із нею. Молитвами всіх святих Твоїх. Амінь. З Євангелія від Матея. Того часу, вертаючись, Ісус зголоднів. Побачивши край дороги смоковницю, Він підійшов до неї та не знайшов на ній нічого, крім самого листя, і сказав до неї, «Нехай повік не буде з тебе плоду». І негайно же смоковниця всохла. Побачивши це, учні здивувалися і говорили, як це смоковниця в одну мить всохла. Ісус у відповідь сказав їм, «Істину кажу вам, коли матимете віру і не завагаєтеся зробити не тільки таке зі смоковницею, але й коли горі цій скажете, двигнись і кинься в море, воно станеться, і все, чого проситимете в молитві з вірою, одержите». У сьогоднішньому євангельському читанні, неначе продовженням вчорашньої теми, є слово про віру. Вчора апостоли через зневіру, апостол Петро через зневіру, через страх, який неначе зачинив його погляд на Ісуса Христа, а звернув увагу на все, що відбувається довкола нього, на вітер, на бурі, на бурю, яка є на великій хвилі, починає потопати. Отже, ця віра починає бути слабкою, і це слово картання Ісуса, чого сумніваєтеся, маловіри. Сьогодні неначе має продовження в цьому самому тексті, який ми читаємо про смоковницю. Дерево, яке мало приносити плоди. Дерево, на якому шукає Ісус плоди. І є цікаво, що євангелисти додають цю деталь. Це ще не була пора смоков, це не була ще пора збирати плоди. Але для Господа є свій час. Бог знає, коли шукати і коли збирати плоди в житті кожного з нас. Ми подібні є до цієї смоковниці, яка росте, яка мала б приносити добрі діла, за які всі б славили Бога. І тому Господь приходить, щоб шукати, приходить щоденно, щоб побачити ці добрі вчинки, добрі діла нашого життя. І коли смоковниця всохла, апостоли також задають собі запитання, «Господи, як так сталося?» Вони вже бачили неодноразово, що слово Ісуса, те, що говорить, відразу стає дією. Не наче діє словом, його слова є завжди діє словами. Сказав, буря вщухла, сказав, біси вийшли, сказав, людина зцілилася, словом відпускає гріхи. Вони вже були свідками цього сили слова Сина Божого. Однак запитують, як так сталося? І тому Ісус їм каже, і ви маєте таку саму владу, тоді, коли не сумніваєтеся, коли вірите, коли ваша віра є вдивлятися в Сина Божого і шукати в усьому Його слави. І тому Ісус запрошує нас до особливої молитви. Молитва з вірою, тобто з довірою і упованням на Бога. Господи Ісусе, в щоденному житті крокуємо за Тобою. Часом маємо також і сумніви, часом втома, страх не дають нам довіритися і уповати Тобі. Дозволь також і нам, посеред бур і терпінь нашого щоденного життя, ніколи не втратити Тебе з поля зору і довіряти, що все, що нам стається разом з Тобою, є для нашого добра. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.